Я не буду, ще раз можу повторити, займатися політикою після, після е нашої перемоги нашої перемоги після кінця війни. Просто коли почалася війна, у вас не було нічого. Хтось була? повинен був взяти на себе відповідальність. Коли е росіяни стояли е там 200 метрів, були найближчі воїни Криворога, великої черги не було, можу сказати. Тому я взяв на себе відповідальність і зробив все. Що від мене залежить, щоб кривий ріг був не захвачений? Кривий ріг був не зруйнований.